відбувається порятунок людини в дорожній аварії. Відпрацьовувати все до автоматизму рятувальники вчаться не один рік. Обов'язує таке поняття, як «золота година». У рятувальників існує таке поняття, як «золота година». Кожна хвилина – дорога. Від цієї години віднімаємо час приїзду рятувальників на місце ДТП і час транспортування потерпілого до шпиталю. Нам залишається 30-40 хвилин, щоб дістати людину із автівки. В Ужгороді берегти хвилини життя спільно вчилися українські й польські рятувальники. Щоб усе було натурально, імітували ДТП і поставили завдання – дістати потерпілого з авто. З польською громадською організацією Help Institute у нас заключений проект. Зараз проходить один із етапів його активної фази – практичне відпрацювання дій наших рятувальників під час деблокування потерпілих при дорожньо-транспортних аваріях. Рятувальники починають готуватися до наступних етапів, адже такі навчання триватимуть 2 роки. У нас буде ще створена димокамера для того, щоб ми могли наших рятувальників готувати до дій у задимлених приміщеннях при високих температурах. ДСНСники кажуть, задоволені можливістю отримати досвід та повчитися у своїх закордонних колег. Впевнені, що не поступається їм у спритності, вправності та професійності. Та головне – не змагання, а готовність будь-якої миті допомогти і врятувати людське життя.